І три відповіді на гаряче питання від словчан. Питання перше і друге. Ну, по-перше, коли почнеться опалювальний сезон і коли буде обіцяна гаряча вода? Вона обов'язково буде, буде в суботу. Чому неможливо було виконати надання цієї послуги в раніший термін? На жаль, ті строки по реконструкції димової труби центральної міської котельні, вони, що не зовсім залежало від нас, оскільки замовником робіт є департамент регіонального розвитку Київської обладміністрації, вони мають завершитись по сьогодні в повну ремонту внутрішньої частини димової труби, і відбудеться пуск котельні, і в суботу ми будемо з гарячою водою, а з 12 жовтня буде подано так початок опалювального сезону, подача теплоносія до об'єктів житлового фонду. Планується запуск по 2-3 ЦТП щоденно, тобто до п'ятниці наступної ми будемо мати тепло в помешканнях. Хотів би зазначити, що тариф на теплову енергію, послуги з теплопостачання, вони, тариф на дану послугу, він залишиться на рівні минулого опалювального сезону. Тобто одна гігакалорія буде коштувати для населення 1620 гривень 33 копійки з ПДВ. Звісно, що реальна вартість, економічно обґрунтовані витрати, вони суттєво більші. Ми всі з тривогою спостерігаємо, що відбувається з ціною на газ, але знаємо, що згідно меморандуму щодо проходження опалювального періоду 2021-2022 років, підписаного між урядом України, Міністерством розвитку громади території, Офісом президента, Асоціацією міст України, Конгресом місцевих та регіональних влад, досягнуто домовленості, що ціна буде для населення зафіксована на природний газ на рівні 7420 гривень без ПДВ і розподілу. Але, з свого боку, місцеві влади взяли на себе зобов'язання залишити тарифи на рівні минулого опалювального сезону. Звісно, що це потребує досить значних витрат із міських бюджетів для того, щоб компенсувати виробникам теплової енергії різницю між економічно обґрунтованими витратами у зв'язку з підвищенням ціни на газ, на електроенергію, на оплату праці і тією ціною, яка буде діяти в період опалювального періоду. По соціальним мережам гуляють фантастичні чутки про те, що у зв'язку з відсутністю місць на кладовищі влада дозволила ховати в старі могили 90-х років минулого століття. Так чи ні? Місцева влада не викопує могили для поховань. Ці послуги надає в нас комунальне підприємство, житлово-комунальний центр. Але ситуація дійсно із місцями на кладовищі, вона залишається і на сьогодні досить такою складною. Хоча весь процес, хронологія будівництва нового кладовища, вона з 2018 року, якщо брати ще питання і проблему передачі земельної ділянки з Державного лісового фонду, це 2011 рік. В 2018 році було розроблено проєктно-кошторисну документацію нами, і звісно, що ми сподівалися на ті кошти, які передбачені місто Славутичу на спорудження соціальної інфраструктури, які надходять від замовника будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. В 2000 році цей об'єкт було включено до переліку тих об'єктів, які саме за ці кошти споруджуються. Це було розпорядження голови Київської облдержадміністрації. В цьому році я особисто і депутат Київської обласної ради Володимир Петрович Удовиченко піднімали питання на колегії Київської обладміністрації щодо прискорення вирішення цього питання, зокрема оголошення тендеру і визначення виконавця, який буде виконувати ці роботи. Знову ж таки, замовником
розвитком робіт є департамент регіонального розвитку Київської облдержадміністрації. На превеликий жаль, все ж таки питання затягнулося в часі його вирішення. Ми змушені були облаштувати, пристосувати місця для поховань на тій земельній ділянці, яка була передана з Державного лісового фонду в комунальну власність територіальної громади. Але на сьогодні ми маємо інформацію, що тендер оголошено і має відбутися 19 жовтня цього року. І після цього будуть розпочаті роботи відповідно до проєкту. Да, відповідно до проєкту. Ну, щодо тієї інформації щодо підхоронення, було дійсно два підхоронення праху в могили рідних, але ж знову ж таки за згодою і прохання до самих громадян. А на кладовищі так ми ще маємо досить невеликий запас, якщо можна так сказати, щодо місць для поховань. І сподіваємось, що до фізичного виконання робіт згідно того проєкту, який розроблено, нам цього вистачить. Якщо ж ні, то будемо готувати нові ділянки для того, щоб забезпечити ту потребу, яка може виникнути. За інформацією, отриманою від Vodafone, в багатьох областях України, в тому числі Київській і Чернігівській, з 3 по 15 жовтня будуть проведені планові роботи по модернізації обладнання. У зазначений період у деяких абонентів можливі труднощі з роботою сервісів. Vodafone приносить вибачення за тимчасові незручності.